Вулиця Гладкова, будинок номер 33. На місці вибуху досі розкидані шматки одягу та навіть частини тіла. Правоохоронці зібрали скривавлене листя у купи та залишили просто небо. Місцеві розповідають, вибух був надпотужним. Взрив був дуже сильний. Розбудив мене, це було, я вам скажу, це було 5:59 рівно. Ба більше, люди впевнені, що це самогубство. Мовляв, і передсмертна записка була. А це моя сусідка, виходить, це її парень. Була передсмертна записка, я була панітою. В записці було написано «Сьогодні або завтра». Ні, «Сьогодні або зараз мене не существує». У поліції ж доповіли, особистість загиблого встановлена, йому було 44 роки. Факт самогубства поки не підтверджують. Однак таку версію правоохоронці розглядають як можливу. Попередньо вибухнула граната. Зараз є фрагменти направлені на експертизу для того, щоб встановити, яка саме. Відкрито два кримінальні провадження. Це стаття 115. Умисне вбивство, додаткова правова кваліфікація, самогубство, також 263-ття. Наразі копи з'ясовують, як саме граната могла опинитись у загиблого. Ігор Ромахло, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.